Ну, руки тряслись, чесно говоря. Ну, що робити, це наша робота. 29 лютого до Чернівецької обласної лікарні привезли пацієнта з підозрою на COVID-19. Чоловік щойно повернувся з Італії та мав симптоми ГРВІ. Того ранку лікарка Наталія Костіна заступила на зміну. Тільки попрощалася з черговим лікарем, дзвонить до мене завідуючий і каже: «Іди передягайся, і везуть до тебе хворого з підозрою на коронавірусну інфекцію». Ну, звісно, життя пролетіла мимо очей. Всі були в стресі, звичайно, тому що що робити, як правильно робити, як правильно доглядати. Ніхто цього прописаного так, як мало бути, то не було. Наталія розповідає, що зустріла пацієнта у протичумному костюмі. У таких працювали в перші дні. Чоловіка помістили в окремий бокс. За 4 дні у нього підтвердили COVID-19. Він став першим пацієнтом з таким захворюванням в Україні. Сьогодні ця підозра підтвердила однієї людини. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я, але випадок зареєстрований в Україні. За словами Наталії Костіної, у відділенні, яке першим зіткнулося з епідемією, роками не робила ремонт, а в деяких секціях досі немає теплої води. Інфекційна служба завжди йшла на остаток. Тобто, що там лишилося, то інфекцію віддають. У нас кисень провели не так давно, а на початку у нас були тільки концентратори. І якщо на концентраторах не тримався, сатурація не трималась, то відправляли хворі в реанімацію. А зараз ми їх стараємося, навіть інколи обходиться без реанімації. Маємо ми, щоб ви якісь дії, радикальні дії, що прийде вас і спитаємо вас. Застосовували. А то ще через 18 днів побачимо. Увечері 3 березня біля під'їзду інфікованого чоловіка зібрались сусіди. Вони вимагали ушпиталити дружину хворого. Вона також була за кордоном, втім не мала жодних симптомів та показів для госпіталізації, розповідає лікарка швидкої Олеся Бонарюк. Жінка погодилась поїхати в медзаклад. Вимагали і кричали забрати ту жінку, бо вона хвора, і бо чоловік хворий, і вона хвора, і взагалі весь під'їзд треба обробити, бо ця інфекція скрізь є. Фельдшер швидкої допомоги, який віз першого пацієнта в лікарню, звільнився майже одразу, каже лікарка. Вона сама вже перехворіла на COVID-19, як більшість її колег. Ще 2 померли. Для пацієнтів з коронавірусом у швидкій створили окремі ковідні бригади. Вирішили, що мають бути конкретні бригади, які мають виїжджати на підтверджений коронавірус на інфекцію або підозру. І плюс перевозка, транспортування з лікарні у лікарню або з дому у лікарню. На Буковині пацієнтів з COVID-19 приймають у 19 лікарнях, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Чорний. Після завершення епідемії планують відремонтувати інфекційні відділення. Зараз цього зробити не можуть. Ми маємо інфекційне відділення, да? Ну, це потрібно цих пацієнтів кудись переселити, як мінімум, да? Або знайти тих людей, які підуть працювати в червону зону. Ну, я думаю, що ні один, ні другий варіант поки що нам не підходить. Ми мусимо дочекатися закінчення пандемії, і потім це є пріоритетним питанням. Від березня на Буковині коронавірусом інфікувались майже 40 тисяч людей. Понад 700 буковинців не подолали захворювання. За словами Олега Чорного, серед хворих було майже 2000 медиків. 21 помер. Ілона Захарук, Назар Волошинюк, Роман Палатик. Новини на Суспільному. Буковина.